Вечір добрий усім глядачам. Час говорити про головне із подій середи. Далі про таке. Для чого «Вінниця-Газ» обладнала всі машини GPS-навігаторами? Працівники ДАЄ б'ють на сполох, учасники дорожнього руху нехтують правилами. Найближчий тиждень на Вінниччині зберігатиметься прохолодна погода. Уряд схвалив концепцію реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади в Україні, спираючись на напрацювання, які проводили ще з 2009 року. Ідея полягає у децентралізації влади та суттєвому розширенні повноважень територіальних громад. Для цього переформатують управлінську структуру на всіх рівнях. За словами віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку Володимира Гройсмана, виконавчі органи в областях та регіонах тепер формуватимуть депутати тамтешніх рад, а за адміністраціями залишаться лише контрольні функції. Реалізувати концепцію в міністерстві пропонують у два етапи. Спочатку підготувати законодавчу базу і тільки потім братися за перебудову владної вертикалі, а відповідно і проведення місцевих виборів. Вже найближчим часом на розгляд уряду подадуть перші законопроекти, які відповідають ухваленій концепції. Ну а Європа заборонила своїм авіакомпаніям літати до Криму. Євроконтроль визнає лише те аеронавігаційне обслуговування українського повітряного простору, яке проголошено чинною владою. Тим часом Україна готова до переговорів із Російською Федерацією на рівні міністрів закордонних справ. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, на зустрічі слід підняти питання анексії Криму, яку Україна ніколи не визнає, а також поговорити про майбутнє економіки двох держав. Алкоголь та цигарки подорожчають, ціни стрибнуть вже у травні. Причина – зростання вартості акцизів. Так вирішила Верховна Рада. Чи стануть вінничани від того менше палити чи пити, дізнавалась Тетяна Орлова. Подорожчання міцних і слабоалкогольних напоїв та цигарок насувається на українців. Уряд планує підвищити акцизи з травня. Проте ажіотажу у вінницьких магазинах немає. На зростання вартості цих товарів городяни реагують спокійно. У нас люди такі, що завжди будуть купувати, наскільки піло не повисли. Так як ми часто не вживаємо, так по праздниках, то прийдеться, як іншого вибору немає. Ціни на алкоголь та тютюн зростуть вдруге за останні три місяці. Проте покупці ще не відчули і першого подорожчання, пояснюють експерти. Роздрібні мережі купують товар з великими партіями. Зараз допродують старі запаси. Нові цінники виставлять на початку літа. З урахуванням подорожчання, підвищення ставок акцизного збору з 1 березня та з 1 травня вартість пляшки горілки може коштувати в районі 40 гривень, тобто 38-40 гривень. Виробників алкоголю на Вінниччині практично немає. А на постачальниках сировини збільшення акцизного податку не позначиться. На спиртзаводах області турбота одна – як не втратити свої виробництва? У 2008 році ми виробляли 4,5 мільйони декалітрів. То вже в 2013-му у два рази менше. Економісти в зростанні акцизного податку бачать більше плюсів, аніж втрат. І не тільки тому, що бюджет поповниться 2 мільярдами гривень. Кажуть, виробники алкоголю прибутків не втратять. А от із тіні вдасться вивести чималі суми. Найбільш важливим підвищення акциз ставок акцизного збору є інструментом для боротьби з іншою, найбільш серйозною проблемою. Це тіньовим обігом підакцизних товарів в Україні. За висновками експертів, яких десь порядка 25% ринку знаходиться в тіні. Загалом акцизи на алкоголь в травні зростуть майже на 40%, а тютюнові вироби – на чверть. Ініціатори непопулярного кроку переконують, в США та країнах Європи дорожнеча тютюну та алкоголю – норма. Мовляв, таким чином тамтешнє суспільство демонструє свою прихильність до здорового способу життя. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта». Усе під контролем. Роботу аварійно-диспетчерських служб області тепер координують за допомогою GPS-навігаторів. Системи обладнали всі 340 автомобілів підприємства «Вінниця-Газ». З того моменту, не приховує його керівництво, час приїзду ремонтників на виклики скоротився. Більше того, стали навіть економити пальне. У чому ж хитрість, дізнавалась Лариса Бондар. Оперативно реагувати на виклики аварійним газовим бригадам тепер допомагають GPS-навігатори. Ними обладнали всі машини підприємства «Вінниця-Газ». Представляє собою
пластину, десь розміром, може, збільшу, як спічечний коробок, від якого відходять дві антени, які кріпляться на панелі автомобіля і на лобовому склі, які, за допомогою яких відслідковується місце знаходження автомобіля. Координує роботу аварійок диспетчер, відправляє ту бригаду, що знаходиться найближче до місця аварії. Так економлять і час, і витрати на дорогу. Окрім того, навігатори моніторять стан самої машини, повідомляють про аварійні вузли та деталі. На даний момент нас чітко і прозоро видно, скільки автомобіль пройшов кілометрів за весь експлуатаційний час, які запчастини йому потрібні на момент списання і скільки пального він використав за певний період. Конкретно автомобіль беремо 4206. В даний момент він на карті рухається в напрямку Тиврова. Зелена стрілочка, як ви бачите, от зеленою стрілочкою – це автомобіль, який рухається. Червоний, який стоїть на цю хвилину припаркований. От його видно маршрут, як він у нас знаходився в Ксаверівці з самого ранку. Переїхав він по Вінниці. Видно маршрут по вулицях. Обладнання однієї машини підприємству вилилось 1500 гривень. Тут певні, гроші витратили немарно. Тепер що 10 днів підприємство економить до 50 тисяч гривень. Тож всі 340 навігаторів окупилися менше, ніж за рік. Це дає контроль використання паливно-мастильних матеріалів. Тому що, Демирити, що не секрет, що кожен водій, як він експлуатує цей транспорт, в нього є який досвід, як можна списати лишнє пальне, от, і тим самим значить, десь заробити якусь собі лишню копійку. Навіть якщо найспритніші водії вирішать схитрувати та відключать навігатор, після ввімкнення системи інформація про рух авто все одно з'явиться на комп'ютері. Але водії на технічний прогрес не скаржаться. Ми працюємо в постійному режимі, тобто, що було з GPS-ом, що без GPS-а, тобто, воно в такому самому режимі працює. Керівництво «Вінниця-ГАЗ» у GPS-ах бачить одні плюси. Система здатна вберегти авто навіть у разі викрадення. Однак такі їх можливості іще не перевіряли. Це теж як свого роду сторож, будемо говорити, і він відслідковує, де вона знаходиться, можна в будь-який час. Якщо машина пропала, можна в будь-який час подивитися і знайти її координати. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Більше 300 порушень прав журналістів зафіксували представники Української національної спілки журналістів під час висвітлення подій на Євромайдані та у Криму. Це численні поранення, розбита апаратура, двоє медійників загинули. Родинам постраждалих під час протистоянь від спілки журналістів надали матеріальну допомогу. А от польські колеги взяли на себе відшкодування вартості зіпсованої апаратури. Для цього створили фонд взаємодопомоги, зібрали більше 10 тисяч доларів. Враховуючи останні події в Україні, разом з Міжнародною спілкою журналістів для вітчизняних медійників. Навіть якісь семінари, я не знаю, які вони могли допомогти, бо і іноземні журналісти, вони чітко казали, що такого рівня звірства вони не фіксували навіть в гарячих точках, бо все одно, якщо є ідентифікація, що це журналіст, то вже він виконує професійну роботу, його не будуть добивати, його можуть десь штовхнути в рамках натовпу, то все ж реагуючи на ту напругу, яка поки що залишається, то буде розгорнута система навчання, як журналістам поводитись в натовпі, висвітлювати протести і як при цьому не постраждати. У Вінниці у центрі міста знайшли снаряд часів Великої Вітчизняної. Під час земельних робіт на вулиці архітектора Артинова в одному із приватних домоволодінь розкопали металевий предмет. Господарі одразу викликали рятувальників, знахідкою виявився артилерійський снаряд. Установка нового паркану ледь не обернулась для бабусі Лідії трагедією. Коли робочі копали траншею під фундамент, знайшли артснаряд. Робочі копали там і лопатою стали копати і витягнули. Каже, якась, ну, як бутилка. Я підійшла, подивилася, кажу, це не бутилка, це щось таке страшне. Кажу, положи або тому, кажу, легенько його положи. Він туди заніс і легенько положив.
Зі слів господині, вона жодного разу не знаходила на своєму городі нічого подібного, тож одразу викликала рятувальників. Ті по приїзду людей евакуювали, дороги перекрили і заходились переносити снаряд до спецмашини. Сапери переконані, у баби Лідії сьогодні щасливий день. Якби детонатор спрацював, знесло б кілька будинків. Даний вибухонебезпечний предмет є артилерійським снарядом калібру 76 мм часів Великої Вітчизняної війни. Розльот осколків до 400 метрів. Артснаряд часів Великої Вітчизняної війни у місті рідкісна знахідка, кажуть міненесники. Ділянку, де виявили боєприпас, вони перевірили металошукачем. Але більше нічого не знайшли. Вилучений снаряд знешкодили сьогодні на одному з полігонів. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». А працівники Державтоінспекції б'ють на сполох. Кількість аварій на вінницьких дорогах стрімко росте. Лише з початку року 26 загиблих. Правилами дорожнього руху нехтують як водії, так і пішоходи. Претензії у керівництва інспекції і до своїх підлеглих про це на прес-конференції відверто розповів начальник управління Павло Солоненко. Його слухали Олена Гук та Олег Літвінцев. Відверто, чесно і без виправдань проаналізував роботу управління Державтоінспекції за три останні місяці його начальник Павло Солоненко. Каже, проблем по вуха. Суттєво збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, на третину з постраждалими і вдвічі із загиблими. Водії за кермо сідають на підпитку. Тільки цього року таких зловили понад півсотні. Нехтують правилами дорожнього руху і пішоходи. Аби привчити людей до правил, даївці ходять по школах, читають лекції дітям та час від часу порушники запрошують в агітаційний автобус, де крутять кадри з ДТП. На сьогоднішній день ми взагалі звертаємо увагу тільки на грубі порушення правил дорожнього руху, які спричиняють дорожньо-транспортних пригод. За незначні порушення правил дорожнього руху я працівникам даю, забороняю складати протоколи. В такому випадку проводити лекцію, бесіду, якщо водій не розуміє, навіть запрошувати до мене особисто, щоб я спілкувався. Я вважаю, що такий більший ефект буде. Проблем вистачає із особовим складом управління ДАІ, зізнається Павло Солоненко. Наразі триває боротьба за культуру поведінки даївців. Щодня перед початком роботи їм нагадують основи етичного спілкування та законодавство. Знімають їхню роботу на посту скритою відеокамерою, потім обговорюють. За порушення дисципліни 35 співробітників цього року притягнуто до відповідальності, а 12 звільнено. Тож працювати є над чим, каже Павло Солоненко і малює портрет взірцевого даївця. Працівник ДАІ начищений, наглажений, стоїть на дорозі, зупиняє автомобіль, і він вже не говорить документи ваші, а він доброго дня, приємної вам дороги, скажіть, будь ласка, вибачте, будь ласка. У планах ДАІ поповнити лави та омолодити колектив. До підбору працівників ставитимуться прискіпливо. На роботу запрошуватимуться на конкурсній основі. Серед вимог – чесність, порядність та повна віддача. Щоправда, велику заробітну плату не обіцяють. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Одягатися тепліше щонайменше до кінця цього тижня рекомендують українці-метеорологи. Значне зниження температури викличе холодний арктичний циклон, що рухається із півночі європейської частини Росії. Тож вдень температура повітря не перестрибне позначки 10 із плюсом, вночі ж вдарять морози. Про весняні примхи погоди у сюжеті Слави Зарубінської. Раптову зміну погоди – сонячної на похмуру зі снігопадом на початку квітня відчули на собі росіяни. В Московській області буквально за добу випало більше 10 сантиметрів снігу. Хоча аномально теплий березень не передбачав різкого погіршення погодних умов. В деякі дні температура повітря сягала рекордних 16-18 градусів вище нуля. Я згідна, що це може прозвучати і як аномалія. Оце таке різке зниження температури. І наші східні області України, вони також, там зниження температури значно більше, ніж у нас. Подібні погодні казуси українці відчули на собі рік тому. Тоді наприкінці березня у Вінниці випала місячна норма снігу, а буквально за кілька тижнів температура повітря була майже літньою. Минулому році, 22-23 березня,
У нас пройшов територію області дуже активний, дуже потужний циклон, сформований над Середземним морем. Він прийшов через Балкани, прийшов до нас. У нас тоді поділилася наша Вінниччина на дві частини. У північній частині лише 10 квітня розтанув останній сніговий покрив. Цьогорічні примхи погоди для українців виявилися не настільки суворими. Здебільшого похолоданням переймаються фермери та садівники. Тому що весна пішла рання, дерево пішло в рост і практично не передвиділа весна. Дуже чудова зима, 20 градусів морозу, мінус 20 градусів морозу. Всі плодові почки зберіглися. Але якщо буде температура при цвітінні до 2 градусів морозу, вважайте, ми можемо статися без плодів. Мерзнути українцям доведеться недовго. Вже на наступному тижні температура повітря підвищиться до 15-20 градусів вище нуля. За прогнозами синоптиків, вісняні місяці будуть теплішими за норму. Щоправда, знову ж таки не обійдеться без різких перепадів температур. Тож тримайте теплі речі на поготові. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Більше про погоду на день завтрашній вже за мить. Із новинами у мене все. Віта, живий телеканал нашого міста. Щодня о 19:00 говоримо лише про актуальне. Тож до завтра. Бережіть себе та своїх рідних. У четвер у Вінниці буде мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. У другій половині дня можливі пориви до 15-20 метрів. Вночі мінус 1, мінус 3, в день 8-10 вище нуля.